11.30, 9 серпня. Залізничний вокзал міста Хмельницького. Городоцькі волонтери разом із кадетами ліцею номер 4 зустрічають своїх однолітків із Луганщини. Добрий день. Фото на пам'ять. І делегація рушає на Теофіпольщину. Там гостей Східної України уже чекала концертна програма та смачний обід. Ми раді вітати на нашій мальовничій Теофіпольській землі. Запам'ятайте на танці, архія знову танці, танці ображених і танці коханці. І неважливо, шановні друзі, де ми з вами проживаємо, ми з вами всі живемо на Україні. Обмінявшись подарунками, юнаки та дівчата із своїми наставниками вирушили до села Молотків. За приємну зустріч приймаючій стороні подякувала Віра Устова, жінка, яку на сході називають солдати мамою. Ми подолали великий шлях, але він того вартий, вартий, щоб бути разом, щоб була у нас єдина Україна, щоб ми разом допомагали і боролися, і щоб настав той день, коли ми дійсно скажемо, що ми незалежні і ворог від нас піде. Отримавши благословення священиків, діти вирушили на кордон між Тернопільською та Хмельницькою областями до козацького табору. Ось він – національний військово-патріотичний козацький наметовий табір Подільсько-Волинська Січ. Три роки тому ми заключили меморандум між Теофіпольською районною радою, Ланівецькою районною адміністрацією і нашим козацтвом. Такий меморандум, де в ньому приписали, що ми хочемо спільно виховувати дітей на ті території. Виникла ідея побудови тієї січі. Ми просто тут провели були козацьке коло, просто в лісі, просто розставили палатку, але так, щоб для зручності, от побудували ту Подільсько-Волинську Січ. Ви бачите, тут є по стандартам Запорізької Січі, вона побудована, вигляд має як бандура, якщо зверху з гелікоптера подивитися. Тобто тут є коші, кухня, штабні приміщення і так далі. Зробили огорожу, оці вишки побудували, маленький стадіон, таку футбольну площадочку. От туди донизу, якщо ви, може, бачили, там йшли, там вже причал сьогодні, чи коли десь на днях зробили такий, там є лодки, з удочками дітки можуть відпочити. О, і в цьому році вирішили, що доки цей ковід буде, доки діти будуть сидіти, давайте організуємо. Закрита територія, щоб нічого не було тут. Ну, тут ми побудували таку, як колись землянки будувалися, у нас тут живе охорона, але воно побудовано, як колись бандерівці схорони робили. Тільки ми підняли землі, показуємо, як дійсно. Там є грубка, пічка, так само, як колись жили наші. Ну, тут ми поставили з Лисичанська. Живуть дітки, їм таку велику палатку, щоб їм було зручно, вони собі тут відпочивають. Доброго дня, хлопці. Тут така козаків була, бачите, акуратно, все, майстерня невеличка, тут козаки мали ремонент, ну, справа, а зліва така полки для зберігання продуктів. Вони тут зберігають, як все в козаків. Ну, я дуже вражений, я очікував, що тут буде декілька палаток. Багато простору тут за нами не так, як суворо, як очікувалося. Після цього табору я очікую, що я буду більш мужнім та більш здоровим. Це такий особливий табір, козацький. По козацьким звичаям, традиціям. Я планую далі сюди приїжджати, що таке буде надалі, і мені це дуже подобається. До слова, молодь тут буде не тільки відпочивати, вони зануряться в здорове середовище, в атмосферу мужньої любові до України, навчаться виживати в дикій природі. Сьогодні день знайомства, бо діти поз'їжджалися з різних областей. Будуть змагання фізичної підготовки. Будуть виконувати різного роду завдання. Загалом будуть дисципліни з тактики поводження з зброєю, буде альпінізм, туризм, буде стрейкбол, пейнтбол. 9 серпня у табір приїхали діти із Луганської, Кіровоградської, Хмельницької та Тернопільської областей. Загалом понад 60 дітей. Серед них 8 вихованців Городоцького ліцею номер 4. У таборі діти перебуватимуть до 16 серпня. У день перед від'їздом на юних козаків чекатиме фестиваль військово-патріотичної та козацької пісні. Також будуть фаєр-шоу, козацьке театралізоване шоу, ігри, забави та безкоштовна козацька кухня. Фестиваль. Це буде закриття нашого таборування. Ну, побачимо.
як воно вийде, дай Бог все буде до. Так. А то, що приїхали зі сходу, це дуже приємно. Це вони розвертаються, вони подивляються вже в нашу сторону, це, що це таке Україна, як вона Україна. І ми повинні їх в самому кращому вигляді показати, що ми тут не розпинаємо хлопчиків і там, і ми не такі вже злосні бендерівці. Ми хочемо миру. Ну і думаю, що це велике діло, щоб достукатись до тих сердець, до тих умів таких от батьків, оцих дітей, що приїхали. Ну, я думаю, що батьки знають, якщо вони післали, значить, це вони вже проукраїнські, але там дуже багато, там, я думаю, як 60-70% ще дивляться, хочуть руського міра. Але ці дітки приїдуть, покажуть, що тут ми все добре, щоб можна приїжджати, можна таке, будувати спільну державу і не дивитися, це захід, це схід. І всі діти однакові, і ми повинні бути теж всі разом, значить, все буде добре.